всі звертаємося такими словами, на жаль, надалі. Панує епідемія, і в цьому році, сьогодні, не нас так багато, як ми хотіли. Але вітаю вас всіх разом з нашим великим Барбаром, нашими директорами Інституту отцем Яцьким, директором семінарії, отцем Пьотром, всіх професорів, виховавців, студентів наших семінаристів. Хочемо просити Господа Бога через посередництво Божої Мати, столиці мудрості, наших святих Йозефа Ключевського, Яна Павла II, посередників, щоб припрошували нам потрібні ласки в нашому приготуванні до служби Божої Церкви і до служби нашого близнього. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Дорога богославських студій, які дають
з Богом більш свідомо жити вірою і більш свідомо бути Ісусом. Чим краще знаємо Бога, чим більше знаємо про Бога, тим більш вірною буде наша дорога християнського життя. Перше читання з послання святого апостола Павла до Коринтян свідчить саме про таке свідчення життя та його розуміння, яке прийняв яким жив апостол. Те, що ми почули сьогодні, можна описати одним твердженням. Апостол живе для Ісуса і для церкви, бо вірує у Воскресіння. І навпаки, якщо він заперечив факт Воскресіння, така віра була б марною. Отже, наша віра має сенс, коли ми віримо у Воскресіння. Спільнота церкви живе і аналізує не тому, що Ісус помер, а тому, що Він воскрес. Тому ви і вивчаєте теологію, бо прагнете проголошувати Христа і Його науку. Лучно сказав про це в одній зі своїх катехестів і на Павлодуху. Воскресіння вносить у цей світ відданий Духу смерті до вини. День, який чинив Господь. Цей день – це початок нового життя, яке повинно зростати людині, переходячи в ній через границю смерті до вічності в самому Бозі. Цей день – це початок майбутнього, кінцевого, ескатологічного, майбутнього людини і світу, яке церква знає, і до якого веде людину через віру спілкування святих, підпущення гріхів, воскресіння плоті і вічне життя. Основою цієї віри є Христос, який був замучений за Понцієм Пілата, був розп'ятий, помер, і був похований і воскрес на третій день. Тому головним завданням, яке бере на себе теологічний інститут святого Йозефа Пілчевського, це проголошення воскреслого Христа. Улюблені брати і сестри, в цьому місці і обставинах варто згадати записану святим Матеєм притчу про таланти. Це історія про чоловіка, який вирушав в подорож і покликав своїх слуг, даючи кожному талант. Один отримав 5 талантів, інший 2, ще інший 1 талант. Той, хто отримав найбільше, пустив в оборот гроші і отримав прибуток. Так само і другий, третій закопав талант у землю. Після повернення чоловік зрадів, коли почув про те, що слуги приносили гроші, але скартав того, який нічого не зробив зі своїм талантом. Змарнував свій шанс. На початку нового академічного року прийміть цю притчу як образ вашого перебування в церкві, як своє завдання. За життя Ісуса слово «талант» мало зовсім інше значення, ніж те, до якого ми звикли. Пояснення цієї притчі має глибший сенс. Талант був одиницею виміру ваги і вважав 35 кілограмів. Тому один талант срібла був величезною сумою. Подарунок такої суми був ознакою великої довіри. Сьогодні ми говоримо про таланти, які Бог дає кожній людині. Якщо ж дає, то довіряє, що вони не будуть змарновані. З іншого боку, людина не повинна заздрити іншим їхніх талантів, але розвивати дані їй самі. Тому нехай час навчання стане часом примноження дарів, даних вам Богом. Не закопуйте їх, але діліться ними, примножуйте, збагачуйте знаннями і вірою. Пам'ятаючи,
наші до тебе, щоб і того, хто отримав багато і очікував багато. Розаріту, котра за вас і за багатьох буде провина на відпущення гріхів, чиніть все на місто. Wskazania świętego Jana Pawła II. W dniach od 23 do 27 czerwca roku 2001, czyli prawie 19 lat temu, Władysław Ostap Ostryński, Rosja, Mykola Anton Halecki, Bośnia, i teraz do Instytutu Witalij Michajlow. До присяги. Ім'я Пресвятої Трійці обіцяю витривало здобувати знання та вміння, а також поглиблювати їх власною працею. Ретельно дошукуватися істини і свідчити про неї своїм життям. Вже мав я виставити перед вами. Ну, так ще зложило, що dzisiaj się odbywa jakiś seminarium polsko-ukraińskie i nasza załoga, no, pani konsul wyjechała. Zdrowiście wspólnocie, dozwólcie, proszę. Łaska. Сучасні ці ректори, високодостойна академічна спільнота, шановні студенти, семінаристи і студенти теологічного інституту. На ręce księdza dyrektora, księdza rektora, dziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby rozpocząć nauczanie w tym roku akademickim i tym wszystkim, którzy przybyli, nauczają się w nim. W sposób serdeczny pragnę przywitać wszystkich, którzy przybyli po raz pierwszy do naszego seminarium, do naszego instytutu, alumnów i studentów. І бажаю вам, щоб ви не змарнували свого часу, своїх талантів і осягнули цю святість. Нехай в цьому вам всім допомагає Матір Божа, Столиця Мудрості, і благословить вам Всемогутній Бог. Щасть вам, Боже! Благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.